На вибори можна йти з двома якимись двома шляхами, да, чи основними тезами. Перша теза, що ти хочеш зробити, це один шлях. Показувати, чим ти можеш, як ти можеш змінити місто, що ти можеш запропонувати чернівчанам, як депутат, як міський голова. Друга теза, влада погана, нічого не робиться, чи робиться не так, чи робиться так, але недостатньо. І виїжджати на критиці. Я розумію, що у більшості наших, моїх опонентів, у більшості майбутніх кандидатів в депутати буде саме ця теза. Тому що треба себе поставити біля мера, сказати, що мер поганий, і тоді нібито, ну, вони вважають, що виростає їхня політична вага. Причому заяви бувають абсолютно дурні, я вже говорив сьогодні на апаратній нараді, вам можу сказати, ну, з наближенням дати виборів, більшість політиків, громадських, ну, політиків, значна частина, стає просто неадекватним. Просто коли людина, от, є публічна, я вважаю, що заяви в Фейсбуці – це є публічна заява, якщо людина – політик, громадський діяч. Якщо Олексій Коломієць, член виконкому, півтора роки є членом виконкому, сидить на виконкомі, вносить іноді пропозиції, частина їх приймається, частина не приймається, починає в Фейсбуці писати коменти, що влада в місті безголова, дурна і все решта, так він і є частина влади, ну кінець кінцем. Треба було виходити з виконкому, або було треба по кожному питанню мати свою окрему думку. Це стосується багатьох інших, на жаль, і молодих людей з нових партій, які будуть йти на вибори. Андрій Брязкало прийшов з хорошою ідеєю. Ми з ним списалися, через годину він був в мене в кабінеті. Попробуйте з ідеєю підприємцю чи громадському діячу попасти до міського голови протягом години на особисту зустріч іншого обласного центру. Дуже в мене велике питання, що так вийде. Перед ним в мене був Горук півгодини перед накладанням вето. Уявляєте мій емоційний стан, про що ми говорили, яка у нас була легка зустріч. Приніс пропозицію, давайте проси гроші. Дайте гроші на стели. Я сказав, хорошо, розберемося. Мені ж треба з фінансистами відпрацювати це питання. Ще щось. Прийшов, вийшов від мене, в Фейсбуці написав, був у мера, конкретики ніякої, годину чекав. Так перед тобою був керівник Ощадбанку обласного, який був записаний. Депутат обласної ради свого особистого питання. Працівники міської ради відповідальні з терміновими завданнями. Якої конкретики хотіли? 40 тисяч налічкою, щоб я видав з сейфа, чи що? Через два дні сесія виділила 40 тисяч на реалізацію цього проєкту. І проєкт буде, і стели будуть, і ідея гарна, але мене плюнули перед виборами. Бо мер щось не відплясав, не відаплодував. Тому я до цього готовий, аргумент в мене може бути тільки один. Моя робота – виконання моїх посадових обов'язків. Виконання бюджету, виконання плану з ремонту доріг, об'єктів і ті ідеї, які я обіцяв чернівчанам реалізувати, як буду реалізовувати.